У нас є макропоказники, затверджені Міністерством економіки. Я тут не відступлю і скажу, що те, що прописано в макропрогнозі Мінекономіки, це ті речі, над якими працював уряд, і це такий консенсусний прогноз. Але, звичайно, рівень інфляції вже на сьогоднішній день, ми розуміємо, що він в макропрогнозі вищий, ніж той, який буде по фактичних результатах року. Тут потрібно також зважати на позицію і цільові показники Національного банку України. Тобто в Національного банку індикатор стоїть 5 плюс-мінус 1%. Це такий цільовий показник інфляції, який вони таргетують. Вважаю, що сьогодні в тій економічній ситуації для підтримки українських експортерів і такого розігріву української економіки абсолютно прийнятним був би якраз показник інфляції 6-7%, десь в тих межах. Поки що за перший, другий квартал цей показник невисокий, в районі 2%. І це теж, ну скажімо так, ще один з таких елементів, які дадуть нам змогу підкріпити економіку в разі там незначного, дуже помірного зростання інфляції.